Зараз на місці викрадених ікон паперові копії. Церква, яка є пам'яткою архітектури, не має ані сигналізації, ані протипожежної системи охорони. Селяни відразу після крадіжки взялись охороняти храм разом із міліціонерами. Ми тому їм лавку поставили, тут трохи до мене приходили, щоб погрітися. Була наша черга, ми потім так давали. Один міліціонер з хати хтось йшов. Міліції вистачило на тиждень, тому люди до початку березня самотужки патрулювали церкву. Згодом вирішили поставити грати. От цими дверима вони зайшли тоді, а ми тепер самі своїми силами трошки позбирали пару коштів і поставили такі грати. Але що то такі грати, не знаю, то хоч треба щось усилити, або якусь сигналізацію нам помогли, або що, бо то ті грати то не надійні, бо то що то такі грати, ми так просто зараз то, що могли, то зробили. 60 дворів не могли дати багато. Люди здають, що можуть. По 100 гривень тих. О, що воно, ну, що зараз на селі можна? Якусь корову має, вона телятко, там те з того молока, і вона так і здає. Після крадіжки мешканці села кілька разів зверталися і в район, і в область з проханнями про сигналізацію. Чиновники лише минулого тижня приїхали на місце резонансного злочину, годували селян обіцянками. А влада що допомагає? Хіба пише, вони нічого не допомагають. 10 тисяч гривень на сигналізацію важко знайти в бюджеті сільради. Однак, за словами голови, у викраденні ікон винний інтернет. В інтернеті всюди є, всюди зйомки є, всюди показують, в інтернеті ж є. А кожен має доступ сьогодні до інтернету, то слухайте, то дуже просто, дуже легко. То працювали спеціалісти, наскільки я говорив з органами. В області шкивають на Київ, мовляв, не наш клопіт. Це є пам'ятка національного значення. Згідно бюджетного кодексу, виділення коштів на такі об'єкти проводиться тільки з державного бюджету. А з державного бюджету за останні 3 роки ми не отримали ні копійки. Тобто це все залишено на самі громади. Тим часом від 4 ікон немає й сліду. Наразі створена окрема слідчо-оперативна група по розшуку викрадених ікон. Проводяться перевірки. Чи є вже якісь підозрілі особи чи ще щось? Наразі це оперативна інформація, яка не розголошується. Гроші на сигналізацію селяни сподіваються знайти ще до наступних відвідин непроханих гостей. Любомир Ференц, Володимир Квятковський, головні новини Львова.